Вітаю! З вами програма «Скоренько на водойму» і я, і ведучий Сергій Скорін. Початок зими, але як ми бачимо, що погода вносить свої корективи і в нас є змога рибалити по відкритій воді. Ми знаходимося у Дарницькому районі міста Києва, а саме на озері Сонячному. Як завжди, в нас є декілька годин для того, щоб провести цей час за своєю улюбленою справою. Отже, не будемо гаяти часу, а скоренько на водойму! Ну що, друзі, все-таки ми вмовили цього полосатого розбійника спокуситися на нашу приманочку. І ось він, ось такий гарненький, маленький окунчик уже в нашому пасиві. Відпускаємо його у свою рідну стихію. Ну що, друзі, самі бачили, що вже рибка була спіймана, ми її вмовили. Поясню чому. Розпочинав я з 3 грамів і трошки на велику приманку. Ну, велика – це дуже сильно голосно сказано, 1,6 дюймів. Але як тільки я змінив вантажок на 2 грами і змінив приманку на 1 дюйм, зразу ж з першого закиду нас клюнув ось такий ось окунець. Тож не будемо гаяти часу, будемо продовжувати. І далі намагатися впіймати рибку. І ось черговий полосатик, як ми можемо бачити, що приманочку він придавив, а саме придавив її до дна. Чому? Тому що риба пасивна, приманка теж пасивна, і він не хоче її хапати, їсти. Потрібно також підібрати правильну проводку для того, щоб риба давила і клювала, і їла цю приманочку. Спіймавши пару окунців і отримавши декілька клювань і один маленький сход під самим берегом, вже є якісь висновки. Риба стоїть буквально 5-10 метрів від берегу. Вона дуже пасивна і для неї треба підбирати як і приманку, так і проводку. Тоненький шнур, тоненький флюр, маленький вантажок, маленька приманка, гачечок 10-12 розміру. І от ми маємо такий легенький, тоненький комплект, яким можна рибалити от в таких прибережних зонах, коли рибка стоїть під самим берегом. Вона дуже пасивна, вона мілка. Чому б не вийти на водойму і не половити таких маленьких окунців? Ну що, ми будемо продовжувати. А саме тільки що був ще один контакт з рибкою, і рибка зійшла. Дуже маленька рибка, хоч і снасть теж дуже маленька, але вона її бере дуже обережно. Як я показував раніше, вона придавлює приманку до дна. Це пов'язано з першими морозами, похолоданнями. Її чомусь немає цієї активності. Мабуть, коли стане вже крига на водоймі, тоді вона почне більш активно клювати на такі ж самі маленькі приманки, але вже з криги.
чергове клювання. І ось от такий полосатик, який клюнув там під камишиком. Бачите, оцей схопив приманку в маленький ротик. Цей був активним, тому що він, скоріш за все, стояв ось там під камишиком і чергував, видивлювався свою жертву. А нашою жертвою, в його випадку, його жертвою, була ось така маленька наша приманочка. І ось, я навіть не знаю, як його взяти, щоб вам показати. Ось так. Друзі, скажу вам відверто. Якщо комплект зібраний правильно, то від виважування ось такої маленької, навіть ось такої маленької рибки, теж можна отримувати задоволення. Отже, ми його, звісно, відпускаємо. Був би десь тут котик, ми б його погодували. Але рибка повинна жити і дарувати нам задоволення від того, що ми її ловимо. Ну що, з цим місцем розібрались? Рибка є, вона клює, хоч і дрібна. Але в нас є ще вільний час, тому я вирішую перейти на інші місця, більш вивчити досконало цю водойму, поекспериментувати з приманками, для того, щоб наступного разу в мене був інформативний запас про цю водойму і про ті приманки, які працюють саме тут. Першого закиду, друзі, тільки прийшов, і бачите, розмір зовсім вже інший. Це вже окунь, це вже здоровий окунь. По нашим сьогоднішнім міркам, це дуже великий окунь. Ну, бачите, як інформація підтвердилась, змінили місце, зразу трошки крупніше, може трошки інший рельєф. Отже, треба ходити, перевіряти і не зациклюватись на одному місці. Ось так, там де і крупний, там і дрібний. Черговий окунчик, дуже красивий. Це саме той розмір, який можна використовувати на жерлиці при ловлі скриги. Але в нас ще поки вода відкрита, тому ми будемо ловити і відпускати їх додому. Як я й казав раніше, будемо експериментувати з приманками і спробуємо змінити приманочку на більш активну. Перевіримо це місце на активну рибку. Ось такий ось твістерочок, теж 1 дюйм. Він є більш активним. Надінемо його на 10-й номер гачка. Точніше, 12-й номер гачечка. І будемо намагатись ловити активну рибку. Перед цим я використовував вольфрамовий вантажок 2 грами. Отже, ми так само поставимо 2 грами, тому що глибина нам дозволяє, приманка зависає. І 2 грама – це оптимальний варіант для цієї місцевості прибережної зони. Ось на такий твістерок ми будемо намагатись ловити далі рибку. Багато хто одягає приманку, а саме твістер, хвостиком донизу. Я надягаю навпаки. Це таке собі двояке значення у багатьох рибалок. Хтось ловить так, я ловлю так. Мені подобається так, мене клює риба так. Сказати, що це неправильно або правильно, я не можу, тому що скільки людей, стільки й думок. В мене клює так, у когось інакше. Ну, це
і дає можливість експериментувати. Не дивлячись на те, що це твістер, його теж потрібно опускати на дно для того, щоб контролювати нашу проводку. Ну, не робити різких підривчиків, так як ми робили це лічинкою, а більш робити такою протяжечкою. Зараз зробимо 3-5 проводочок так і будемо далі підбирати. Зробили вже понад 10 закидів і не одного контакту. Ми зараз спробуємо повернутись до тієї приманки, на яку ми ловили. Отже, на ту саму лічиночку, на яку я вам показував перед цим, на яку була спіймана вся рибка. Отже, змінюємо назад цей твістерочок на лічинку. І в те саме місце, куди ми кидали перед цим, і де ми спіймали перших двох рибок. Друзі, було клювання, і рибка зійшла. Ну от як це можна пояснити? Тільки що зробив більше 10, в районі 15 закидів активною приманкою, ні жодного контакту. Тільки поставив обратно пасивну, з першого ж закиду зразу була рибка. На жаль, вона зійшла, і мені не вдалося вам її показати, але ми зараз знову туди закинемо нашу приманочку. Отже, після зміни приманки було одне клювання, але рибка зійшла. Ну що, будемо переміщуватись далі і шукати нові місця. Отже, перейшли на інше місце. З перших закидів вже стало відомо, що глибина тут набагато більша, тому що приманка, та сама приманка в 2 грами, дуже довго падає на дно. Тому зараз я зміню вантажок і поставлю грамів 6-8. І заодно ми перевіримо дальні ділянки водойми. Може, тут є якась крупніша рибка. Адже ми маленької вже половили сьогодні достатньо. Якщо ви рибалите взимку, раджу вам використовувати силікон. В моєму випадку це суміш силіконів Iron Fish. Для чого я зараз його буду використовувати? Тому що мені потрібні зараз більш дальні закиди, а так як це силікон і він змащує шнур, і він дає менше тертя об кільця, він стає більш гладеньким, і таким чином наш закид буде трошки далі. Ще один плюс цього силікону, що він запобігає примерзанню шнура до кілець нашого спінінга в мінусову температуру.
Отже, друзі, на повному викиді, але трошки з іншої сторони. Ось такого окунця нам вдалося вмовити на більш активненьку приманку і значно більшого трошки розміру і більше з більшим гачком. Ось такий от, дивіться, полосатик. Ось такий. З цього місця нам вдалося з дальньої дистанції впіймати одного окунчика. Але так як час спливає, а хочеться обловити все озеро, тому змінюємо ще одне місце, перевіряємо його і будемо підбивати підсумки. Все ж таки, друзі, розмір має значення насправді. Дивіться, оце дійсно сьогоднішній трофей. Дивіться, який гарний. Ух! І теж клюнув не з самого далеку, а під самими ногами. Як бачите, приманка та, яку ми використовували для дальніх закидів, але клюнув буквально 3-4 метри від берегу. Ось такий от красень. Дивіться, який гарненький. Якщо б вони постійно клювали такі, оце б задоволення було. Але і так, дякую тобі, друже, за те, що ти клюнув саме на мою приманочку. Так як я є спортсменом, це приблизно десь коло заліку, 23-24 сантиметри. По заліку це 25. Ну і звісно, цього красення ми будемо відпускати, тому що така рибка повинна жити. Для того, щоб клювати у інших рибалок і приносити їм теж задоволення, яке тільки що відчув я. Так само робимо недалеко закид наш. І такими легенькими підривчиками намагаємось спровокувати рибку на клювання. Перед цим на більшу прибанку були дотики рибки. Ну, я так розумію, що вона достатня кількість мілкої, дрібної риби стоїть тут. Тож ми змінили приманочку. І ось як наслідок. Ось він. Мега здоровий окунь. Для когось це, мабуть, і риба. Але це дуже непогана кормова база. Ось така ось кормова база для щуки. Ось бачите, який. Але він згодом підросте і вже буде от такий, якщо його, звісно, ніхто не з'їсть. Тож, для того, щоб він виріс, ми його відпускаємо. Пливи, малий.
приходь через 3 роки. Ну, а ми будемо завершувати нашу риболовлю, тож підіб'ємо підсумки сьогоднішнього дня. В активі у нас з десяток невеличких, ну, два було гарненьких, а всі остальні невеличкі, маленькі окунці. Крім окунців, у нас нічого сьогодні іншого не було, на жаль, а може й добре, тому що ми на них розраховували спочатку, так як поставили повідець діаметром 0,14 мм. По приманкам. Що стосується приманок? Сьогодні саме краще, як ви бачили, відпрацювала ось така от личиночка в розмірі 1 дюйм на 12-му гачечку і на 2-грамовому вольфрамовому тягарці. Інші приманки, які я використовував, це була німфа 1,6 дюйма. Вона також дала пару рибин. Одну маленьку, одну саму велику сьогоднішню, трофей. Були на неї клювання, але вона не така результативна, як ця. Використовував сьогодні твістер, теж невеличкого розміру. На мою думку, це активна приманка, а так як риба сьогодні пасивна, вона зовсім не працювала. І ні одного тичка, ні одного, зовсім ні одного контакту не було. Водойма дуже специфічна. Посередині дуже велика глибина. І під берегом дуже різкий свал, вихід такий на міляку. На самому пляжі, де ми починали риболовлю, там мілко, там дуже-дуже мілко, і ця мілина, вона поступово-поступово уходить в глибину. Там риби зовсім не було. Треба ще розбиратися і шукати такі місця, де вона стоїть. Нам сьогодні це вдалося, приманки підібрані, рибку знайшли, рибка стоїть коло берега, рибка пасивна, але ми її вмовили на ось такі от, сказав би, не жорсткі, але дуже обережні тики, клювання. Інколи навіть окунець здавив приманку. Треба було підбирати проводку. Ну що, день провів я чудово, тому що я був на риболовлі, я не сидів вдома, я займався своєю улюбленою справою. Тож раджу і вам, не гайте часу, а скоренько на водойму. А з вами був Сергій Скорін, і до зустрічі на телеканалі «Трофей».